Працівники ДБР повідомили про підозру у груповому зґвалтуванні 17-річної дівчини двом правоохоронцям та їхньому співучаснику. За попередньою інформацією, троє чоловіків розпивали алкогольні напої на квартирі одного з них у Черкасах. Під час відпочинку до них приєдналася знайома дівчина. Відтак, із застосуванням фізичної сили її зґвалтували. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Наразі зловмисників затримано. Свою провину вони категорично заперечують. За скоєння передбачено позбавлення волі строком до 12 років.